чи що? Угомонись. Ти засика, блін! Ти можеш хоч час в туалет не бігати? Чому тут закрики вже? А що це тут робиться? Мам, я нове шоу хочу знімати. Я хочу пробувати це, що я вчора купила у магазині. Нове шоу! Оце треба було півхати розгребти, що сісти нема де. Нове шоу! Все, не мішайте, блін, мені. Хорошо, пожалуйста. Все, я сідаю тут, буду дивитися на тебе. Все, уже йде запись. Не талендіть тільки. Всім привіт. Я вчора була в магазині. І за свої гроші, які я насобирала, там, у копілку, з-під мороженого банка, я вирішила купити всякі сладості, які я ще ніколи не пробувала. І хочу попробувати і вам показати. І розказати. А ще у мене така зеленчачка є. Ой. Га. Так присніми. Мам, тихо. Ну ти ж першого разу не дзенькнула. Не мішай. Давайте першого попробуємо. Усе, у мене тут така куча. Першого я хочу попробувати ці Орео Кранч. Ой, скоро діабет заработаєш. Мам, не буде у мене ніякого діабета. Угу. О, ви що, ви з мене почали вже? Лен, ну все, хватить бігати. Все, все. Це воно у першому ряду. І дивіться, може і вам достанеться. Кину я отак тобі у рота, як собаки. Ха! Ти що ти маєш? Взяв вже чи що? Дай лапу. Ну, блін. Так, давай. Це на перший дубль перший, погнали. Короче, якісь кранчі. Орео. Я не знаю, які вони вкусні чи ні. Я такі нічого не купляла. Ну, зараз буду пробувати. Такі вони маленькі. Совсем, їх там багатенько. Ну! Вкусно? Як обичне Орео. Така маленька. А ну дай попробую. На, лови. Вот открывай. Ну, ти лови. Спасибо. Ну і що? Ну таке, піде. Попробуй. Ні, я не хочу, я потом. Ага, потом. Потом не буде. Зараз беріть, поки даю, бо це моє. Ой, моє. Даш, куди ти дінешся? Так, далі. Ось такі бельгійські вафлі. Написано, що вони з лісним горіхом. Я ще таки не пробувала. Мені подобається, що воно як наш флаг жовто-блакитне. Так. О, гля, так я могла такі вафлі спекти тобі. Мам, ти б не спекла таке, у нас нема вафельниці. Ну так, за усі гроші, що ти оце купила, фігні всякої, вафлі тут купили. Треба купити, бо це ж бізнес, бо що такі вафлі робити? Ага, бізнес, мені вже двох салонів вистачає, і так уже кришу рве. Точно, купив тобі рюкзак головий, будеш на велику ганяти вафлі возити. Відкривай. Ось така вона. Ну, по виду на вафлю похоже. Ага, прикольно, да? Наверно. Давайте я розламаю, покажу, що всередині. Звісно ж, у середині шоколад. У мене вже слюні пішли. То у тебе хронічне. Так, ну ладно, пробуємо. Подавлюсь. Ди на неї. Короче, оця вафелька, ну, вона не вафелька, вона як бісквіт. Вона просто як якась пироженка. Ну, навірно, 8 із 10 поставлю. Дальше я хочу попробувати отакий батончик. Тут він в Румунії везде продається. Оця фірма, вона виготовляє всякі печеньки, пироженки. Да, мам, ти ж бачила? Да, да. Угу. Я взяла, короче, якийсь отакий у білому шоколаді батончик. Зараз будемо його пробувати. Фу, щось він не очень на вид. Не завідуй, алкашка. Тобі треба бутилки поставити, і ти будеш пробувати. Що ти маєш? Взагалі чи що? Ти що, п'єш? А ні, ти що, ні. А що вона каже? Та вона їй аби язиком молоть. Угу. Ось він отакий білий.
Сейчас будем разламывать. Тут арахис в середине, какая-то белая карамель, светлая, и какие-то горишки. Да выпрям его. Мам, что это гриб будет? Да, глотнула. Вот зараза. Он такой химозный. Единственное, что мне в нем нравится, это сахар. Ха! Он какой-то химией воняет. Я даже не знаю, с чем ее сравнить. Я поставлю 1 из 10. Рекламная пауза. Это бляха. Фу, блин, надо было начинать с Милки. Это мне сейчас растошнится, пока я до ней, блин, дойду. Как думаешь, мне поставить лайк? Даже не знаю. Там газы, поставлять. Да все. Ну что, я зря это гроші привела, вони мені не лайкали, я ж для них знімаю. Так а тебе що, хтось заставляв чи що? Зараз я їм скажу, блін, усюди скажу їм, щоб вони мені лайкали. Я вам хотіла сказати, ви мені вподобайки ставте, пожалуйста, бо я кучу своїх денег перевела, я знаєте, як довго їх собирала. Купила оце, щоб вам зняти відео. Так, оцей батончик мені фу, тепер треба перебити чимось уроки. Я не знаю, це, мабуть, якась цибуля. Чіпси цибульні. За вкусом помідора. Мам, це точно бабушкина тема. Не вічна цибуля везде все воняє. Воняє крекером. Іди сюди. Зараз цілу достану. Ось все таке. Мені кажеться, що це печенье якесь, а не цибуля. Та то, може, сухарики такі. Мам, блін, вони дурять, це не цибуля. Це просто крекери у виді цибульки. І тут помідорчик намальований. Отакі вони ось тут. Людей розводять, блін, на бабки. Я думала, що це цибуля якась вкусна. А я зразу сказала, що воно буде невкусне. Ні, ну воно прикольне. Ну, чіпси вкусніші. Так що я за оце ставлю 8 з 10. Ну, вона правда вкусненька. Мам, можеш забирати. Я таке не хочу. О, спасибо, з барського плеча мені дали, не хочу. Слідуючий батончик корні. Мені він подобається, що він весь у таких бульбашках. Зараз ми подивимося, що там за бульбашки. Такі бульбашки, як Лена випускає ночі. Слышь ты, рот закрой, бульбашки. Боже, я кляпну. Да, він у бульбашках. Видите, який він прикольний. Надо пробовать. Він такий шоколадний. А дай попробувати. Ні, Лена, воно їж цибулю ту. Я зараз тобі ту цибулю знаєш куди засуну? І не достанеш. Можеш взяти цей білий батончик, хочеш? Не треба його їсти, просрешся ще. Ой, та я собі зараз піду 20 таких куплю, з тобою не поділюсь, поняла? Цей батончик мені реально нравиться. Він не сильно хрустящий. Ну він такий прикольний жується, так прикольна, як жувачка. А я йому ставлю 10 із 10. Він мені подобався. Це треба відложити сюди, щоб не забрала. Так. Можна ще одним кранчем закинутися. Кстати, я не сказала, кранчі. Якщо сравнити з печеньком Орео, то кранчі будуть 9 з 10. Бо Орео вкусніше, там більше крема. Ой, а тобі, аби тільки креми були, да? Ай. Так, це жувачка, я її оставлю на кінець, мабуть. Якщо я правильно поняла, що це жувачка. У мене осталось ось такі штуки. Якісь яйця. Курячі. Я думаю, що це якийсь мус на печеньки у шоколаді. Дивися, бо тошнить буде, я тобі кажу. Не буде, мам,
попадает. Короче, я покладу, покажу так. Есть белое яйцо, есть черное и молочное. Ну и, конечно, я начну с молочного. Я думала, ванны побольше. Ага, а ванны оказались размером с твой мозг. Прикольно. Если покажу это вам в середине, я могу его рукой раздолбать. Оно как крем. Это может какая-то как помадка, чи что? Не, ма, оно такое, оно дуже мягкое, оно выжимается. А. На. А. Ну что, боже. Ой, хоть не ешь много. И тут на дне дуже-дуже-дуже маленькая ватерка. Ой, я б уже вирігала от столько сладкого. Фу, а вона ще двічі, сколько, чи три ти вборола таких? Ну я би, якщо чесно, багато таке не з'їла, я приганула. Чи може це мені вже сладкого тошнить починає? Фу! Якщо у хаті нічого вкусного немає, то й таке піде. Я поставлю 6 із 10. Ой. Бо багато я б не з'їла, мені б затошнило від такої консистенції. Можете угощаться, дівчата? Ха? Ага, спасибо. Як не підходить, так сразу нам спихуєш. Ой, Фулян, не бери. Рекламна пауза, треба попити водички. А мені починає нравиться така робота. Та упаси Господь. Чуєте, мам, будеш мене спонсорувати, якщо це мені ще зайде, мені поставить багато лайків і заплати мені YouTube гроші. Ага, смотри, сколько заплати. И что, потом на эти гроши лечиться? Что сразу лечиться? Чего? От такого количества сладкого. Ты что? Все, тихо. Я буду дальше сейчас снимать. Все. Так, у меня еще есть Милка. Милка лисовый горих. Пасту Милка я не ела. Шоколадок я уже упорола десь 1500. Но пасту еще не пробовала. Це мама ховала-ховала від мене пасту, а мені таролог помог знайти цю пасту за телевізором. Ха! Тепер, мама, не відкрутишся. Як там утопка роблять АСМР? А в мене хтя нема, воно не пробивається. Ха! А там должно бути за що відкривати? Я не знаю, як його відкрити. Тут немає оцього язичка, за який можна зачепитися, блін. Чим мені його відкривати? Відкривачка, як огурці. Будем так доколупуватися. У тебе ще не тошнить от такого количества сладкого? Мені вже быстріше от тебе почне тошнить. Диви, бо рот трісне от такої ложки, не влізе. Мам, влізе мені все. Пробуємо. Це навіть вкусніше, ніж шоколадка. Дуже схоже на нутеллу. Я спеціально її ставила розставати у хаті, не ставила в холодильник, щоб вона отака була. Бо я люблю, коли розставша. Ну, понятне діло, що... Боже, ну його ж треба на хлібчик хоча б намазати. Не треба його ні на що мазати. Ну, намальовано, що на хлібі намазано, на тості. То намальована, а ще тут корова фіолетова намальована, так що це вона существує. Не треба її мазати, портить на цим хлібом. Її треба мазати на язик. Ой, фу. Паста Мілка. Точно? 10 із 10. Та повитирайся ти, лепетя. Та... Тихо. У мене осталась така последня штука. Вона дуже-дуже легка. Нарисовано, що тут, я так розумію, це сладка вата, але ти її жуєш, і вона стає як жувачка. Я такого не їла ще. Та зуби повипадають зараз. Не повипадай. Ага. Фу. Паралон. Сейчас, як траванешся, то з унітазу не злізеш. Мата,
нормально, не траванусь. Вона отак от оттягується вообще нормально. Та не чакай. Да, получается жвачка. Айдё. Ну, це если запхать эту жвачку в рота, то це, наверное, получится одна маленькая орбитминка. Я бы такую жвачку не жувала. Тут она просто сладкая и почти никакого вкуса немає. Bubblegum написано. Один из десяти, только за сахар ставлю плюс. Та выкинь ту гадость быстро. Фу, надо было такое дерьмо сделать. Мне уже все закончилось, может я еще селедку поим? Да, и йогуртом еще запою, и точно из унитаза не слезет. Все, хватит уже, наилась на сегодня. Ага, и огурцы соленые еще сверху. У роті такое сладкое, еще никогда не было. Ну то и в жопе такое будет, липнуть. Ну что, все, тихо, молчи. Все, короче, у меня уже все закончилось. Что я вам скажу? Орео и Милка у меня... Не, Милка у меня на десяточку, Орео на девяточку. Все остальное такое. Не дуже мне понравилось. Так что Милку я теперь буду от мамы ховать, а не она от меня. Ха! А, нет, у меня еще батончик захованный уже. Корни тоже 10 из 10, дуже вкусный. Ну, в общем... Всем спасибо за просмотр, ставьте мне вподобайку, пожалуйста, потому что я так сладко наелась, что мне еще сладко никогда не тошнило, а сейчас уже підташнюю. Я вам кажу спасибо за перегляды, спасибо за вподобайки, подписывайтесь, пишите комментарии, мы читаем все комментарии, просто не всегда успеваем ответить, бо их вот так сразу много, а я вообще пишу медленно, я еще даже не все буквы знаю. А, кстати, а что по урокам тебе задали? Мам, нам ничего не задавали, тихо, я еще не закончила. Ага. Все, всем спасибо, если вам понравился такой формат, то пиши, что попробовать, может, если я найду, куплю, насобираю грошей и попробую, и сниму вам. Всем пока! Слава богу, ура! Молодец, поздравляю. Дай меню того крекера попробовать. А как его теперь смонтировать? Ну, в программе. Блин, смонтируешь? Ага, за гроши. Какие, блин, гроши? Я все купила на все гроши себе сладкого. Ну, так а я при чем? Да где ты, я сама смонтирую и закину, поняла? Ага. Блин, я даже еще камеру не выключила.